Біля військової частини самого ранку людно. Тут мають дати відповідь командири і військова прокуратура. Дезертири хлопці з 24-ї механізованої бригади чи ні? Родичі не хочуть, щоб справу слухали за зачиненими дверима. Бійками і криками прориваються разом із хлопцями у військову частину. Діти з автоматами в руках навпроти граду, смерчів, як вони вижили. І їх ще називають дезертирами. Найцінніше – то є життя. Та справу слухати не поспішають. Ані прокурори, ані командири не виходять. За той час хлопці 24-ї механізованої бригади розповідають, за що ж їх прозвали дезертирами. Пекельна історія починається із останнього місця дислокації – села Дмитрівка на Луганщині. Тут почали стріляти росіяни. Дмитрівку почали обстрілювати попередньо з системи залпового огня «Смерч» в 11-й годині вечора 3-го числа. Ми були в окопах, але ті окопи нас би не спасли, якби попали. Там часу не було думати. Там через 10 хвилин вже нас накрили. Тобто ми як вийшли, через 10 хвилин туди пішли ракети в наше місце. І то ми виходили там, під час обстрілу, а ні наперед втікли. Просили ми командування ніби, дати нам офіційну команду на відхід. Основна їхня відповідь була зірватися з землю. Тож, не почувши наказу від командира бригади, ініціативу на себе взяли командири батарей і рот. Я по одній машині почав відправляти через село Дмитрівка на головну трасу і сказав там хлопцям чекати. Хлопці, хто як міг, під обстрілами вибрались на артилерійських тягачах до Харківської області. І там уже зустрілись з командирами. Ті уже поховали хлопців. І сказали. Ваша доля – то не наші проблеми. Тож хлопці повернулися до Львова за свій кошт цивільним транспортом, а їх все командування назвало дезертирами. Незважаючи на те, що бійці на Луганщині воювали 2 місяці, і хоч до військової частини домогти справедливості прийшли родини і друзі, і просто мешканці Львівщини, військова прокуратура на перемовини за 5 годин так і не з'явилась. А ВО командира бригади каже лише таке. Вони були в Харкові, рішення приймалось там. Я не знаю, що яке там рішення приймалось. У п'ятницю нашому каналу військовий прокурор прокоментував ситуацію так. Військовою прокуратурою Харківського гарнізону внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо вчинення правопорушення. А бійці 24-ї бригади і їхні родини ще й досі на території частини. Єдина інформація з інсайдерських джерел, що наразі прийшов наказ з Києва не випускати бійців з території. Якщо військових визнають дезертирами, їм світить арешт від 2 до 10 років. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.